Народні депутати України повернулися із канікул. Стартувала 7-ма сесія Верховної Ради 8-го скликання. Хоч відкрили засідання із затримками, плани намітили наполеонівські. Ми ж з'ясували, чи збігаються наміри парламентарів із потребами і бажаннями їх виборців на місцях. Ангеліна Олійник продовжить. Прошу народних депутатів зареєструватись. Народні депутати України до роботи після тривалої паузи стають не одразу. Лише порядок денний вдалося прийняти тільки з четвертого разу. Натомість нардепів, а разом із ними і всіх українців, попереду чекає так звана осінь реформ. Почати планують із реформи освіти. Перш за все, це освітня реформа. Закон про освіту запроваджує концепцію нової школи в Україні, де діти будуть не зазубрювати дати та факти, а розвивати необхідні компетентності для подальшого професійного розвитку, вчитися критично та системно мислити. Законопроект висуває нові вимоги та стимули для вчителя. Також парламентарі планують прийняти цієї осені пенсійну, медичну, судову і реформи парламенту. А ось сумчани вже з нетерпінням чекають на всі нововведення. На що ж, перші депутати мають звернути свою увагу, думки сумчан розділилися. Економіку піднімать. Все, більше нічого. І тоді всі остальні проблеми урегулюються самі. Здоров'я, повищення якості обслуговування, ну і, відповідно, ну і дороги. У нас пенсіонери, які, я думаю, досягли віку по вислугі років і проробили багато років на підприємствах, отримують таку мізерну пенсію. Буде робота, буде все. Роботи немає, особливо в місті Сумі. А ось із початком роботи народних депутатів України посилилась і охорона. У перші дні роботи Верховної Ради кількість правоохоронців в урядовому кварталі збільшилась майже вдвічі. Ангеліна Олійник, Олександр Сорбат, новини СТС.